Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі тема. І сьогодні говоримо про місце, де ми стаємо ближче один до одного, про громадський транспорт. Приводом для сьогоднішньої розмови є дискусія, яка точиться в обласному центрі вже не перший місяць. Потрібно чи ні підвищувати тарифи на проїзд у громадському транспорті? І якщо потрібно, то наскільки? Пролог у наступному сюжеті, і далі продовжимо розмову у студії. Містяни зростанню тарифів не дивуються, але й не погоджуються. Кажуть, навіть та додаткова гривня добряче вдарить по гаманцю, а місячний проїзд виліться у чималеньку суму. Тяжко ще так нам жити, і ще тут додали з тим транспортом. Навіть не знаю, що сказати, чесне слово. В кінці то не безплатно будуть їхати, а зарплати на тому самому рівні. А ціни на все ростуть. Я вважаю, що це неправильно збільшувати. Ми зможемо оплатити, але є такі люди, які і не можуть оплатити теперішню ціну. То вже тим нікого, навіть, з українців не здивувати. Воно через кожний місяць, через кожну неділю воно є. Що зробити? Була в Києві, там проїзд 6 гривень стоїть. Як воно Київ і Хмельницький – це різні речі. Тобто 4,50, наскільки я не ошибаюсь, це дуже велика ціна для проїзду. Тим часом чиновники запевняють, ціна за проїзд у місцевому транспорті – одна з найнижчих в Україні. До того ж, якість перевезень у Хмельницькому таки покращилася. Якість надання послуг на сьогоднішній день покращилась, тому що в цьому році була проведена дуже висока робота по відстеженню графіків, особливо в вечірні графіків, по відстеженню графіків на протязі дня, по відстеженню кількості транспортних засобів на маршрутах. Та пасажири від такої якості не у захваті. Стверджують, маршрутівки не дотримуються графіків, а у транспорті холодно і брудно, а на додачах перевізники ще й хамлять. Буває такого, все забите, люди не смотрять, що навіть з дитином заходиш, піхаються, толкаються. Якби вони їздили постійно, от стійте, вон сімки вже хвилин 15 нема. Нема того комфорту, нема. Нема. Є такі кондуктора, навіть, що грубо обращаються з пасажиром. Холодно в тролейбусах і в маршрутках, тому що якщо ти, наприклад, добираєшся десь далеко, то досить таки, якщо їдеш хвилин 40 чи годину, то можна добре замерзнути. 20 хвилин, пройшло 3,15 і ні одного в сторону Озерної. Це разве диспетчерська служба працює так, як треба? Я живу на Зарічанській, після 7 оттуда виїхати і з утра доїхати куди-либо, то це дуже складно. Отже, про тарифи у громадському транспорті сьогодні говоримо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний – 61 90 60, 61 90 60. Якщо ж у вас, шановний глядачу, є запитання до наших гостей, яких я зараз представлю, або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на зв'язок. А сьогодні до нас у студію завітали наші гості. Знайомтеся, Олександр Мішин, він в нас заступник голови Асоціації пасажирських перевізників Хмельницького Поділля. Разом з ним Валентина Мороз, заступник директора з економічних питань товариства «Хмельницьке таксі», яка представляє теж частину перевізників приватних обласного центру, та Сергій Шепорєв, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. Доброго здоров'я, шановні гості! Власне, на сьогоднішній день ще не можемо говорити про те, що тариф 2,50 у тролейбусах та 4,50 в автобусах і маршрутному таксі діючий. Що для того потрібно, аби ухвалити таке рішення? І з яких позицій ви ходили, говорячи про необхідність підвищення тарифу? Пане Сергію, прошу вас продовжити, розпочати. Основна тема, яка піднялася по підвищенню тарифів, це було дійсно звернення громадської асоціації пасажирських перевізників Поділля. Голова асоціації надав нам звернення з обґрунтуванням по підвищенню вартості проїзду на міських пасажирських перевезеннях. Основними критеріями, які були зазначені, це є підвищення вартості паливомастильних матеріалів, це є підвищення мінімальної заробітної плати і підвищення всіх запчастин, комплектуючих транспортних засобів. Відповідно даного звернення було підготовлено регуляторний акт, який був розміщений на сайті міської ради, в газеті «Проскурів».
І проведено 10 числа, витримана вся процедура, 10 числа були проведені громадські слухання. Наразі питання щодо затвердження тарифів буде розглядатися на виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Чи можуть бути на даний час зміни? Чи можуть відбутися, скажімо, коливання в сторону зменшення зазначених заявлених сум чи збільшення? І ну, від кого це буде залежати? Це питання буде залежати від членів виконавчого комітету. Тобто вони будуть розглядати. Ми підготували повністю всі документи, які під час розгляду регуляторного акту були надані на управління транспорту. Це був і протокол громадських слухань, це були і звернення, які надійшли під час обговорення даного регуляторного акту. Звернення як в позитивну сторону підвищення тарифів, так і в негативну сторону залишення тарифів без розгляду. Що, скажімо, аргументи за і проти, які були озвучені, які лягли власне в основу документа громадських слухань? В основу документа лягли основні – це розрахунки, які були надані перевізниками. Розрахунки були надані відповідно до методики розрахунків, яка затверджена постановою Кабінету міністрів. Дана методика повністю передбачає всі затрати, які несуть перевізники. Розраховується тариф відповідно даної методики. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо, що цікавить наших глядачів, і далі продовжимо розмову. Доброго дня. Доброго здоров'я. Я хочу запитати, от вроді би в Україні вийшов закон, що ні в тролейбусах, ні в пижиках курити не можна. А куди не зайди, постійно в тролейбусах димом пахне, в пижиках теж. Коли скажеш водію, він ще нахамить. До кого звертатися в таких ситуаціях? Куди звертатися? По даних питаннях безпосередньо звертатися до управління транспорту. Телефон 79-55-77 або телефон 79-55-25. В даному випадку необхідно надати інформацію про номер маршруту, на якому і безпосередньо на номер транспортного засобу. Стосовно випадків паління в транспортних засобах, дійсно, у нас умовами конкурсу заборонено паління в транспортних засобах, здійснюється постійний контроль. Перевізникам, які обслуговують маршрути, надається інформація по усуненню даних недоліків, відповідно, вживається адміністративний вплив до водіїв. Як давно діє така заборона і наскільки ефективно вона працює? Ну, ефективно вона доволі ефективно працює, тому що перевірки постійно проводяться. Щоденно в нас на лінії працюють представники управління транспорту. І випадки паління, навіть якщо йде телефонний дзвінок від іде якась скарга, всі питання, вони всі розглядаються по будь-яких порушеннях умов. Пане Олександре, ваші аргументи за чи проти підвищення тарифу і яким він має бути, на думку вас, як ну, власне, особи, яка представляє громадську організацію приватних перевізників? Тариф 4,50 – це оптимальний, це мінімальний чи тариф, який дає можливість розвиватися? Перш за все, хочу зазначити для наших мешканців міста Хмельницького, що перевізники міста Хмельницького діють в законний спосіб. Тобто, ми повинні говорити мовою цифр. Відповідно до чинного законодавства, ми прорахували свої затрати, витрати всі, прорахували свій дохід. Звернулися в департамент економіки міської ради. Вони, фахівці цього департаменту, прорахували дані нашої розрахунки і вийшли на тариф, який вони погодили для нас. Ця цифра 4 гривні 50 копійок. Тобто це погоджений тариф департаментом економіки міської ради. Підтверджений тариф. І на сьогоднішній день хочу зазначити Сергію Валерійовичу, що законних підстав про непідняття вартості проїзду в місті Хмельницькому у автобусах та приватних маршрутних таксі підстав немає. Тобто це питання повинно виноситись до виконкому, а якщо будуть члени виконкому голосувати проти, вони повинні обґрунтувати.
Хочу зазначити, обґрунтувати свою позицію. Хочу зазначити, що тут треба говорити тільки мовою цифр. І про те, що йде якесь паління за кермом, чи можливо не якийсь неохайний стан маршрутки. Це вже питання інше. Це питання надання якості послуг. Якщо хтось це робить, неякість надає послуг, їх потрібно штрафувати, попереджувати, або потім виганяти з маршруту. І воно ніякого відношення до того, чи будь тариф 3,50 чи 4,50, не має ніякого відношення. Є економічні цифри, є економічна політика, є економічні закони, і всі ми звернулися, все цим сказали. Тому на сьогоднішній день ми закликаємо владу міста Хмельницького ще раз зі своїми працівниками, департамент економіки, сісти, вивчити дане питання, винести його на виконком Хмельницької міської ради і мовою цифр говорити, обговорювати і приймати відповідне рішення. І ще раз говорю, що підстав для того, щоб не прийняти дане рішення, немає. Ми пройшли всю процедуру на законних підставах. Пані Валентино, прошу вас зазначити. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день тариф, який був, скажімо, до, власне, на сьогоднішній день чинний тариф, наскільки він, за вашими розрахунками, є збитковим, зокрема, для вашого підприємства? Дякую вам за слово. І перш за все, я хотіла би звернутися до наших хмельничан. Шановні хмельничани, я дуже вдячна вам за те, що ви користуєтесь нашими послугами, за розуміння до нас, до наших проблем. Ми, зі своєї сторони, стараємося і робимо все для того, щоб надавати все-таки якісні послуги. Але, як говорять, хто не працює, той і не помиляється. Я чому хочу розказати, ви сказали 3,50 теперішній тариф. Ми чітко і обґрунтовано проводили розрахунки, брали порівняно теперішнім тарифом, коли приймався 3,50, і на даний час набагато паливно-мастильні матеріали зросли на 24%. Заробітна плата зросла в 2,3 рази. Нарахування видатки в 1,9 рази. Паливно-мастильні матеріали на 60%. Технічне обслуговування в 2 рази. Щоденне обслуговування в 2 рази порівняно з тим, що коли приймався тариф на 3,50. Страховка 40 на 42%. Вода зросла в 2 рази. Світло, за яке платить підприємство, в 2 рази. Акумулятори зросли на 50%, запчастини піднялися в ціні на 50%. До того ж всього, дуже велика проблема в кожного із перевізників з водіями. Ви знаєте, що зараз багато людей виїжджають на заробітки за кордон. І звертаю увагу до хмельничан, до особливо до місцевої влади, якщо на теперішній час не підняти тариф на проїзд, то деякі маршрути можуть зупинитися. Це не наша примха, це не наше, як би сказати, бажання, а просто-напросто економічні реалії. Автомобілів не буде за що ні заправити, ні на обслуговування. Скажіть, будь ласка, в тарифі 3,50 було закладена складова на модернізацію? Ні, не було. В нинішньому тарифі, який проговорюється, є закладена складова на модернізацію? Складова, вона взагалі по постанові, вона не передбачена. Тобто в нас про оновлення рухомого складу даний постанова не передбачає. Вона не передбачає. Постанова розрахунку тарифу, вона передбачає лише тариф, який діє по розрахунках. На оновлення рухомого складу, на жаль, немає. Скажіть, будь ласка, власне, часто можна почути, що немає калькуляції, що не зрозуміло, не можуть приватні перевізники показати, скільки вони перевезли тих самих пільговиків. Разом з тим, часто можна отримати відповідь від людей, які користуються громадським транспортом, що і немає, ну скажімо так, невелика дуже частина приватників перевозять пільговиків. Разом з тим, це один з аргументів для необхідності підвищення тарифу. Це запитання на потім, а насамперед дзвінки 619060. Слухаємо запитання. Говоріть, будь ласка, повторіть, будь ласка, ми вас не почули. Угу. Що? Повторіть, будь ласка, запитання.
Повторіть що? Запитання, повторіть, будь ласка. Запитання? Так. Я інвалід другої групи. Афганець. От, сідаю на мікроавтобус, він говорить, два пільгових місця є, вам не положено третьому, я другий чекаю, знову, в мене два пільгових місця вже є, я вас не візьму. Ну, як це може, можна поняти? Дякую за питання. Можна я відповім? Будь ласка. Я можу сказати, що треба, по-перше, знати, звідки наш шановний пасажир їхав і куди, тому що в нас немає таких маршрутів, які не пересікалися один з одним, або кудись їхав, якщо невеликий маршрут на таксі, невеликий автобус чи тролейбус. Значить, у нас є ринок пасажирських перевезень. Є тролейбус, який фінансується з міського бюджету, повністю відшкодовується за всі пільгові категорії пасажирів, тобто він перевозить всіх без винятку. Так само ми, приватні перевізники, перевозимо теж всі без витягу, всі пільгові категорії громадян, тільки в великих транспортних засобах 5 пільгових місць, в менших транспортних засобах 2 пільгові місця. Тому завжди можна віднайти такий транспортний засіб, для якого зручно просуватися в будь-якому мешканці міста Хмельницькому, в тому числі і пільгові категорії громадян. Пане Валерію, ваша позиція. Річ в тому, що в нас дані проблеми були до серпня минулого року. У нас були дані проблеми. Дійсно, відшкодування за пільговий проїзд приватним перевізникам не здійснюється. Пільгові категорії, на жаль, на сьогоднішній день визначаються Верховною Радою. Відшкодування, вже покладений даний обов'язок по відшкодуванню на місцеві органи. Тобто на сьогоднішній день депутати, народні депутати прийняли безліч законних актів по визначенню пільгових категорій. Більше 40 пільгових категорій на сьогоднішній день користуються правом безоплатного проїзду. Сергій Валерійович, місто справляється з цим. Нам треба говорити про тарифи. Давайте ми не говорити про пільги. Давайте про тарифи поговоримо. Разом з тим. Тариф теж закладений. Будь ласка, продовжуйте, тільки коротко, в нас є дзвінок. Разом з тим, в минулому році міською радою було прийнято рішення про відшкодування за пільговий проїзд приватним перевізникам. Дійсно, там відшкодування було по класам транспортних засобів 3, 5 і 2 місця на рахування. Понятно, в нас це питання вирішено. В нас проблем з пільговими категоріями немає. Разом з тим, шановні гості, скажу вам особисто свого досвіду, можливо, я неправильно зроблю як журналіст, разом з тим, я особисто неодноразово зіштовхувалася з проблемою відсутності можливості проїхати пільговику у приватному транспорті громадському обласного центру. 619060. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, доброго дня. У мене запитання до пані Мороз. Я помню з села Давидковець. У нас вже підняли ціну на 2 гривні. Вона говорить ще про підняття ціни, а послуг ніяких. По 2-3 рейси на село не ходить. Постійно намагаються автобуси. І коли до неї дзвониш, вона ніколи не піднімає трубки. Дякую за питання, пані Валентина. Я вибачаюся, шановна громадянко, я постійно телефон беру, і це маршрут районний, Давидківці. Ми на теперішній, на даний час розглядуємо місто Хмельницький. Будь ласка, телефон є в автобусі, звертайтеся, я постійно всім відповідаю і надаємо всі послуги. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, все-таки, повертаючись до запитання. По калькуляції? Так. По калькуляції я надам наступну інформацію. Ми в минулому році в березні місяці провели обстеження пасажиропотоку. Обстеження пасажиропотоку було створено, виконавчим комітетом була затверджена робоча група, яка і проводила дане обстеження. В дану громадську, тобто в дану групу входили як представники громадської ради при виконавчому комітеті, представники-перевізники, управління транспорту, управління економіки. І 2 тижні ми проводили обстеження пасажиропотоку. Обстеження пасажиропотоку проводилося відповідно до правил порядку проведення анкетуванням. На електротранспорті проводилося шляхом обілечування. На автобусних маршрутах, які як в звичайному, так і в маршрутному таксі, проводилося анкетуванням.
Результат, коротко. Результат був повністю, є всі документи, були складені відповідні документи по кожному маршруту, результати, всі дані результати були надані відповідно до розрахунків на тарифи. Тобто казати на сьогоднішній день, що підтвердження пасажиропотоку немає, це неправильно, тому що в березні місяці проводилось обстеження. Дякую за відповідь. 619060, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Мешканець міста Хмельницького, Шляковський Євген Іванович. Маленьке запитання і просьба. Для того, щоб пільговик, коли заходить транспорт, він не може вичислити, разом вияснити з водієм, де є льготні місця. Треба зробити так, щоб льготні місця не займали ті люди, які не мають пільг. Щоб людина зайшла і бачила, от є пільгові місця, людина заходить, немає, щоб на місці пільговиків ніхто не сідав. Дякую. Нам інформацію по даному питанню. Річ в тому, що в нас пільгові місця передбачені лише в електротранспорті. В автобусах, які працюють на маршрутах на сьогоднішній день, називається в режимі маршрутного таксі. Якщо перевізник буде тримати постійно місця для пільгових пасажирів і буде обмежувати право пасажира, який платить більше вартість проїзду, ніж в електротранспорті, це теж йде несправедливість. І перевізник не має на сьогоднішній день жодних таких документальних підстав для того, щоб визначені кількість місць. Якщо таке буде, то нам потрібно буде з міського бюджету передбачати кошти на постійне перевезення даних місць. Ну, трошечки я доповню. Майже більшість усіх маршрутках є зазначене місце для пільговиків. І нема такого, щоб пільговик не проїжджав два чоловіка на рейс. Навіть є змінність, везуть не тільки два, а чотири, п'ять, шість, міняється. І в багатьох є зазначено, що місця для пільговиків. У нас є наступний дзвінок 619060. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Мене звати Петро, місто Хмельницький. Скажіть, чи перевізникам виділялися гроші на закупку автобусів? І я чую, дуже часто повторюють пільгові, чи надають їм пільгові кредити на закупку тих автобусів? Дякую вам. Дякую за запитання, власне. Ну, звичайно, слушне запитання від мешканця міста Хмельницького, тому що на сьогоднішній день для того, щоб зменшити вартість проїзду, потрібно якісь обігові кошти, вони мають бути дешеві. Чи може повинна бути якась цільова програма державна на державному рівні? Тобто, чи пільгові кредити, як правильно зазначив мешканець міста Хмельницького. Тобто, це все впливає на якість надання послуг і так само на вартість проїзду. То на сьогоднішній день ми цього нічого не отримуємо. Єдине, що дякую міській владі за те, що вона навела порядок з перевезенням пільгових категорій громадян, якого цього, до речі, ми недавно повернулися з міста Луцьк, теж вивчаємо досвід перевезень, щодо чого як їздили. І там таке питання не вирішено. Скажіть, будь ласка, все-таки, повертаючись до в обласному центрі маємо комунальний транспорт. Там оновлення відбувається системно впродовж вже не одного року. Чи є можливість працювати таким чином, щоб все-таки дати можливість тому транспорту функціонувати безперешкодно? Ми знову ж, пані Анно, я перебуваю, ми знову ж говоримо не про тарифи, ми говоримо про все, що завгодно. У нас основне питання сьогодні, ми вас дуже просимо, на сьогоднішній день тарифи. Чому тарифи? Я перебуваю, звичайно, то на сьогоднішній день тарифи – це для нас основна складова. І ми розуміємо, що всі складові вартості проїзду піднялися. Ваш сюжет неодноразово я бачу, як хлібокомбінат, директор хлібокомбінату говорить про те, що піднялася мінімальна заробітна плата, електроенергія виросла, газ вирос, ми теж всім користуємося. І він вимушений підняти хліб, ціни на хліб, м'ясомолочні продукти. Це саме говорить директора підприємств. А ми говоримо про тарифи, і ми зараз відволікаємося від теми. В нас разом з тим, тарифи закладена можливість провезення отого пільгового пільговика. Причому тут пільговий пасажир? Пільгове перевезення на місці вирішено. Є складові. Департамент економіки, взявши наші розрахунки. Я можу сказати, всі до одного розрахунку.
все тут розмальовано по кожному, по деталі, по тому чи іншому показнику. І вони дослідили департамент економіки. До речі, по пасажиропотоку. У 2007 році проводився пасажиропотік. У 2012 проводився пасажиропотік. Це перед кожним конкурсом. Плюс проводилось обстеження пасажиропотоку відповідною комісією. Справа в тому, що на сьогоднішній день не можуть перевізники здійснювати перевезення пасажирів за збитковими тарифами. Це стоїть питання дуже цей. Хтось хоче політичним чином розмутити ту ситуацію. Ви бачите, що робиться сьогодні на сьогоднішній день в Херсоні. Ви бачите, що сьогодні бунти цей. Хтось перекриває дорогу, хоче їздити на нерозмитнених машинах. Що нам завтра перекривати дороги, бо ми не можемо здійснювати перевезення? В нас теж є сім'ї, в нас теж є діти, в нас теж є батьки, які хворіють, до речі, теж. І треба потрібно гроші на лікування і так далі. Тобто це питання стоїть остро. На сьогоднішній день ми бачимо це питання дуже просто. Тут немає ніяких питань. Департамент економіки Хмельницької міської ради дослідив всі наші розрахунки. І він прийняв виважене рішення. Це розміщено, випустили регуляторний акт. 4,50 – це той компромісний, який з того, що вони дослідили, вартість сьогодні день на прийняття. Які підстави його не прийняти, я не розумію. Ми можемо сьогодні поговорити про що? По покращення? Будемо говорити про покращення, але ж ми не можемо запрацювати собі збиток. Ви ж не можете якісніше надавати свої послуги в ефір, якщо ви не будете отримувати заробітну плату. От на сьогоднішній день це все. Ми повинні говорити про тарифи. Скажіть, будь ласка, чи я не помиляюся, можливо, ви мене поправите, чи зверталися вже перевізники з проханням про обґрунтований тариф значно вищий, ніж 4,50? Так, відповідно, звернення і було звернення від асоціації першочергове, і в кожного перевізника є відповідні розрахунки. Розрахунки від 4,50 до 6,50 гривень. Розрахунки. Тобто, то, про що ми говоримо, що проєкт, в якому включено 4,50, це компромісне рішення. Скажіть, будь ласка, що дасть можливість зробити тариф для перевізників, для якості надання послуг в місті 4,50? Чи щось зміниться для людини, яка сідає в громадський транспорт, власне, в приватний громадський транспорт? Ви розумієте, що якщо ми завтра приймаємо 4,50, а після завтра ви вже сідаєте в новий транспортний засіб, це ви самі розумієте, що це неможливо. Я хочу звернутися до мешканців міста Хмельницького. Ви зрозумієте одне. В нас іншого заробітку, як платний пасажир, немає. Тому від того всі решта болючі питання. Тобто, якщо нам недостатньо платних пасажирів, і ми не можемо якісь кошти заробляти для того, щоб вести якісно свою діяльність, то ми економимо на чому? БУ колеса, БУ запчастини. Боремося, не хочеться перевозити безкоштовно пільгу категорії громадян, тому що це теж впливає на це. Ми ж не можемо перевезти одну ногу пасажира, перевезти, іншу ні. Можна розбавити молоко клеєм ПВА чи сметану, можна хліб зробити 600 грам, можна будь-що зробити, відрізати кусок тканини від якогось цього. А ми цього зробити не можемо. Ми не впливаємо на це. Ми або возимо пасажирів, або не возимо. Тому для нас це дуже болюче питання. І ми йдемо на 4,50 тільки для того, що ми не знаємо, що буде завтра. Ви зрозумієте, пасажиропотік, як ми йшли, наприклад, в 2007 році, яке було обстеження, він в рази зменшився. Він з кожним днем зменшується, бо люди виїжджають. На жаль, люди вимирають. І на жаль, менше їх з кожним днем стає в нашому цьому місті Хмельницькому, коли ми перевозимо. Але ми вимушені це робити. І 4,50 ми не можемо завтра сказати, що завтра ви будете їздити цей. Ну, ми не повинні перетворитися в Азію, ні в Бангладеш, ні в Індію, що ми повинні їздити на кришах, чи одне. От що йдемо. Розумієте, тариф 4,50 – це тариф для існування перевезень. Розумієте, щоб не занапали ті підприємства, які ще обслуговують на даний час. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. У мене таке питання. Заходжу в маршрутку. 4-5 пасажирів в маршрутки. Спитала водія, можна проїхати по пенсійному? А яке пенсійне? Кажу, ну, обикновенне пенсійне, 72 роки мені. Треба платити. 3,50. І ще таке питання. От з Катіона на Озерну. 3,50. З Катіона, допустимо, до центру –
теж 3,50. Як навести такі якісь розцінки, якісь другі, чи як, от, що таке? Як робити далі? Дякую за питання. Можна відповісти? Будь ласка. Я можу сказати одне, що якщо є якісь скарги на перевезення пасажирів на той чи інший транспорт, будь ласка, звертайтеся з телефоном, який знаходиться всередині, в салоні транспортного засобу. Там є чіткий телефон фірми, яка надає послуги. І реагування буде миттєве, повірте мені. Керівники підприємств налаштовані на рішучі наведення порядку. Диференціація тарифів. Да, диференціація тарифів в нашому місті Хмельницькому неможлива, тому що місто Хмельницьке дуже замале за розмірами, і на сьогоднішній день ділити від відстані немає ніякої можливості, тому що пасажиропотоку не вистачає для здійснення підприємницької діяльності. Можу єдине сказати, що на сьогоднішній день розглядається також питання по транспортній мережі, що можливо поділити маршрути. Ми можемо не піднімати тарифи. Наприклад, 21 маршрут ми можемо зробити до Лебідь-Плази по 3 гривні, і ми не будемо піднімати тарифи. Тобто ви будете їхати до Лебідь-Плази за 3 гривні, і потім на Озерне їхати за 3 гривні. І це зроблено, наприклад, в місті Вінниця. Що пасажир добирається, якщо би нам, наприклад, добратися з Лєзнєва в Гречани, то треба робити дві пересадки. І в місті Вінниця в такому випадку буде вам перевезення 4 гривні, 3 гривні і 4. Це 11 гривень. Так, це саме основний нюанс, то, що наше місто воно не настільки велике, щоб ділити маршрути. І це перше питання. Друге питання. В нас на сьогоднішній день є дуже така проблема. Проблема це в транспортних розв'язках. Ділити маршрути, це треба їх десь кольцувати. Чи готове місто, чи готова міська влада піти на такий непопулярний крок? Це буде, зрозуміти правильно, що для більшості мешканців це буде збільшення вартості проїзду. Тому що на сьогоднішній день в нас по транспортній мережі з будь-якої кінцевої точки міста можна добратися до будь-якої кінцевої точки міста. Але це непопулярне рішення, яке ухвалює міська рада. І вона його буде ухвалювати, зрозуміло, завідомо, не на користь мешканців міста. Яке рішення? Якщо раптом, ну, власне, ні, за що говорити? На сьогоднішній день ми дане питання вивчали, і таких пропозицій щодо ділити маршрути в нас немає. Дякую. Ну, а підняття комунальних послуг – це є популярне рішення чи непопулярне? Підняття вартості м'ясомолочних нас продуктів – це популярне рішення чи непопулярне? Тобто популярне підняття цін на газ чи на світло – непопулярне. Ну, ми ж не підвищимо три рази. Ціна питання, пані Анна, одна гривня – ціна питання. І ми за нього вцепилися, як неізвісно, як незрозуміло за що. Це не є питання, настільки це політичне питання. І якщо влада це розуміє місто Хмельницького, що в сторону політику тільки відведе, цифри стають тут і все зразу стає зрозуміло. Політику сюди не треба мішати. Але деякі люди в наш фондіри починають це питання роздмухувати. Тому воно так виходить. 61-90-60. Наступний глядач, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Ще одне запитання. Мешканець міста Хмельницького, Межиковський, Вернів. Наше місто маршрутки вже заполонили повністю. Вони не виконують свою роль. Їх треба вже через пару років, їх треба взагалі вбирати з міста. О, а гарні робити нормальний транспорт. Хороші тролейбуси, о, заказувати змінені тролейбуси, укорочені, нові тролейбуси, які можуть знімати там, роги, там, переїжджати з одного місця на друге. Євген Іванович, а звідки взяти кошти? Євген Іванович, от ви говорите, давайте подискутуємо. Давайте подискутуємо, звідки взяти кошти? Оце... Питання, я надам відповідь на дане запитання. Річ в тому, що на сьогоднішній день управління транспортом розроблена вже попередня модель транспортної мережі міста. В основу розробки даної мережі покладено, в першу чергу розставлялися тролейбусні маршрути, додаткові тролейбусні маршрути будуть у нас при проведенні нового конкурсу. Наступний етап – це автобуси, які будуть працювати в звичайному режимі руху, тобто великої місткості автобуси. І ті маршрути, які не були накриті даною транспортною мережою, будуть закриватися маленьким транспортним засобом. На сьогоднішній день питання повністю відмовитися від маленьких автобусів також неможливо в зв'язку з, знову ж, з вартістю проїзду, з пасажиропотоком. І це одне питання. І по-друге, дійсно, оновлення рухомого складу. Оновлення рухомого складу
Це є одна з таких болючих тем, яка дійсно, щоб повністю весь транспорт в місті поміняти, це треба великі кошти. Ви бачите, Сергій Валерійович сказав, що в тарифі 4,50 не закладено оновлення рухомого складу. Далі яким... ми про це поговоримо, насамперед ну, дзвінки, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. А скажіть, будь ласка, такий маршрут, як 19-й в сторону Ракова з Озерної, це найрідший маршрут, який, ну, його дуже довго чекати постійно. Можна збільшити кількість транспорту на цей маршрут, щоб він частіше ходив? Дякую за питання. По 19-му маршруту, так, є на сьогоднішній день проблема. Це знову то питання, яке... в основу якого покладені тарифи. Дійсно, транспортна мережа, яка є на сьогоднішній день, деякі маршрути, вони є нерентабельними і дуже непопулярні методи – це зменшення кількості транспортних одиниць на маршрутах. Чи є це виконання угоди, ну, власне, яка укладена між приватним перевізником і містом? Так, це... До речі, 19-й маршрут належить комунальне підприємство «Електротранс». І він не виконує умови договору по перевезенню пасажирів. Влада має якось діяти, вона чомусь не діє. Ми діємо і на сьогоднішній день, знову повернуся я до того, що ми працюємо над новою транспортною мережою, над зменшенням кількості транспортних одиниць. Загальна кількість транспортних одиниць в місті буде зменшена. Остаточне рішення також буде прийнято в подальшому на виконавчому комітеті. І по реформі транспортної мережі ті маршрути, які на сьогоднішній день є недоцільні, ті маршрути, які є дублюючі, вони будуть скасовані. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. Хотів би вияснити одне питання. Значить, маршрут номер один, який ходить на масив Озерний, дачний масив Озерний, практично ніколи останній рейс не виконує повністю. Ніколи. Хто за цим слідкує? Взагалі хтось слідкує за роботою маршруту? Значить, 52-й маршрут, який їздить на Раково. У мене на очах в ЗАШІ виштовхали людину, яка надала посвідчення інваліда першої групи. І після мого запитання до водія, навіщо він це зробив, він пояснив, що в нього немає сидячих місць. Тобто він одне порушення виправдав другим порушенням. Третє питання. Хто взагалі контролює хтось, як страшенно порушують правила дорожнього руху практично усі маршрутки? Чому не стоїть відеореєстратор, такий, який стоїть в автобусі, і не фіксує їхні порушення? І третє. Яка фактична система контролю за тим, що водій зранку сідає не після п'янки і працює не більше 6 годин, як це передбачено правилами? Будь ласка, дайте цю відповідь, і будь ласка, конкретно і по суті, без балаканини зайвої. Дякую за питання. Ну, по-перше, по маршруту номер один. Ну, за останній час це перше звернення, яке на сьогоднішній день пішло. Обов'язково працівниками нашого управління буде проведено моніторинг по даному маршруту, і у разі виявлення буде перевізника попереджено однозначно. Питання. Стосовно виштовхнув, якщо... А який маршрут? Да, 52. А чи це маршрут? 52. Чи це маршрут? Електротранс на сьогоднішній день обслуговує. Питання здавалося, в тому, що... Електротранс отримує, я так розумію, отримує відшкодування 100%, звичайно, так? Чи ні? По автобусних перевезеннях... Ну, при чому тут це підприємство получає десятки мільйонів гривень? Так, скажіть. По автобусних перевезеннях відшкодування іде між перевізниками всім розділено по транспортних перевезеннях. По кількості транспортних одиниць, по кількості місць. Розподіл коштів по автобусах перевезення. Тобто і електротранс, і приватний перевізник, і той перевізник, який перевозить в режимі маршрутного таксі, скажімо, не великий транспорт, а маленькі маршрутки, теж отримує однакову суму на відшкодування. На сьогоднішній день в нас на автобусні перевезення, які, до речі, також здійснює і Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», виділено на рік 5 мільйонів гривень на автобусні перевезення пільгових категорій. І розподіл між перевізниками, в тому числі і електротранс, який здійснює автобусні перевезення, пропорційно розподілено. Стосовно питання, якщо ви стали свідками, не дай Боже, такого факту, як випхнув або виштовхнув з маршруту,
або інше якесь порушення, будь ласка, звертайтеся завжди в управління транспорту з конкретною інформацією, який автобус, номер машини, для того, щоб можна було прийняти міри. І останнє запитання. І стосовно п'янки. Стосовно п'янки, і реєстрації. В кожному підприємстві у нас, в кожному підприємстві є на сьогоднішній день медична служба і є механіки. Підприємства здійснюють передрейсовий медичний огляд і технічний огляд транспортних засобів. Чи контролює управління транспорту. До речі, сьогодні був такий ж ранішній контроль про виїзд транспортних засобів на лінію. Постійно даний контроль здійснюється. Щоденно. І реєстрація. Хочу зазначити, знаєте, на сьогоднішній день транспортна мережа міста Хмельницького повинна працювати таким чином. На лінії випускається електротранспорт, тролейбуси. Вони повинні ходити чітко по графіку. Потім між цими тролейбуси мають ставати автобуси в звичайному режимі руху, а потім вже маршрутні таксі повинні їх доповнювати. На сьогоднішній день підприємство «Літертранс» намагається це зробити. Я бачу по тому, що всюди вивішені розклади руху, так би мовити. Тобто, чи виконуються вони в повному обсязі, чи ні, я не можу про це говорити, бо я не слідкую за цим. Але дякувати нашим пасажирам, вони вже скільки в районі 20 табличок вже зняли, потрощили те ДТП. Тому що давайте будемо разом контролювати себе, в першу чергу, а не когось. І тоді буде все в порядку, якщо ми будемо знати, як... Знаю, що влада впроваджує систему GPS-навігації. Це доречно, але на сьогоднішній день, не маючи транспортних розв'язок в місті Хмельницькому, вчасно виконувати графік руху, тобто не порушувати його, практично неможливо. До речі, хочу добавити... Чи можливо працювати, не порушуючи правила дорожнього руху, і дотримуватися свого графіку? Як правильно замітив Олександр Мішин, коли немає правильної транспортної розв'язки, то неможливо виконувати графіки руху. Через те, що ви не бачите не раз, що на Кам'янецькій, особливо в час пік, повинна бути правильна транспортна розв'язка. Тоді будуть і виконуватись графіки робочого руху, і буде все нормально по роботі транспорту. Я хочу додати. Угу. Ми розмовляли про вартість проїзду, то хочу сказати, що Сергій Валерійович, як представник влади, він підтвердив, що 4,50 не заложена туди складова на розвиток, тобто на придбання, оновлення рухомого складу, новий тех. Я підтвердив те, що методики не передбачено. Методика, але в 4,50 теж не заложено. Я це можу трактувати, я можу показати це. Тут не заложено жодної складової для того, щоб немає яких відсотків. Але мова йде про те, але всі ми хочемо їхати в гарному транспорті і в новому транспорті. Якщо пасажир не бажає платити більше, тим самим він сам себе призводить до того, що він не буде їздити на новому транспорті. Бо немає оновлення рухомого складу, він не має, де хоче взяти звідки. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу запитати таке запитання. Я дідусь внука, який їздить в школу. Це, звісно, формат трошки не такий, де можна було б задати це питання. Ну, от Кам'янець, Подільський, Львів є біле перевезення школярів. В селах їздять автобуси державного відділення водителів. Ну, на сьогоднішній день діти до 7 років мають право безкоштовного проїзду, передбаченого. Стосовно прийняття неординарного рішення безкоштовний проїзд учнів, це знову ж полягає, буде покладатися на міський бюджет. Тобто це рішення лише, яке мають ухвалити депутати міської ради і передбачити кошти? Ну, звичайно. Власне, в продовження теми громадська ініціатива, яка, власне, закликає зробити проїзд для дітей обласного центру безплатним. Прошу режисера показати нам його і далі продовжимо розмову. У комунальному безкоштовно, а у маршрутівках за півціни. Саме так пропонують возити місцевих учнів громадські активісти. Кажуть, при виборі навчального закладу та гуртків для свого чада батьки задумуються і про майбутні витрати на проїзд. Відтак школярі часто змушені навчатися лише за місцем проживання. Враховуючи попередні підрахунки, проконсультувавшись з сім'ями, так підрахувавши, скільки сімейний бюджет витрачає, коли має дітей, ми
ми десь, в принципі, маємо підрахунки гривень 500 на місяць. Я рахую, що в таких ситуаціях з такими комунальними послугами це надзвичайно важко витягнути. У Хмельницькому електротрансі кажуть, возити безкоштовно дітлахів готові. Звісно, якщо згори дадуть на це добро. Ба більше, очільник підприємства вже пропонував таку ідею кілька років тому. Та тодішня міська скарбниця тріщала по швам. Тому цей задум відклали у довгий ящик. Я завжди відносився до того тільки позитивно. Я думаю, що потрібно прийняти рішення. Все-таки дітки і батьки сьогодні не мають таких статків. Та поки місцеві чиновники міскують, безкоштовний проїзд вже запровадили не в одному населеному пункті. Така практика є у нас в сусідньому обласному центрі в місті Тернополі. Там зараз, коли підвищили вартість проїзду, діти їздять за 2 гривні. В Києві в комунальному транспорті діти перевозяться безкоштовно за наявності учнівського квитка. І за досвідом далеко ходити не потрібно. У Кам'янці-Подільському вже 2 роки возять школярів безкоштовно. У нас з 1 січня 2015 року ми виконкомом прийняли рішення про те, що наш комунальний транспорт буде перевозити щоденно, крім вихідних і канікул, всі категорії школярів. Тому ми все рівно перевозимо пільгові категорії людей і пенсіонерів, і все рівно виділяємо кошти, так що тут у нас проблем з цим немає абсолютно ніяких. В бюджеті ці кошти передбачені, будуть продовжені на 2017 рік. Будь ласка. По даному сюжету я надам таку інформацію. У нас на сьогоднішній день питання по заробітній платі працівників, навіть тільки от взяти комунальне підприємство «Електротранс», ситуація стоїть таким чином. Якщо тариф, той, який на сьогоднішній день пропонується, 2,50 на перевезення в тролейбусі. Якщо даний тариф не буде передбачений, буде отак орієнтовно підрахована необхідність дотувати підприємство в районі 38 мільйонів гривень. Сьогодні учнівський проїзний квиток, доволі невелика вартість, 40 гривень. Проїзд учнівський в електротранспорті, це є доступна вартість проїзду. І додатково, я ще раз пояснюю, додатково, якщо ми визначаємо будь-яку пільгову категорію, яка в даному випадку це буде пільгова категорія, яка буде користуватися проїздом, це буде знову покладатися на міський бюджет. Я хочу доповнити. Угу. Розумієте, будь-яка громадська ініціатива, вона має бути не громадською ініціативою, а має бути слушною, розумною і правильною. Якщо ми виступаємо за якусь, скажімо так, якесь питання, що треба зробити, на що треба надавати, яким чином це повинно втілювати в життя. Тобто, якщо ми хочемо, щоб школярі їздили безкоштовно, є багато шляхів. Громадська ініціатива збирає кошти, купляє 5 автобусів, розводить цих школярів по місту. Якщо є якісь кружки, чи як це по-українськи? Гуртки позашкільні, значить, нехай вчителі зменшують не по 100 гривень там за годину, а по 80 гривень за годину, тоді буде не буде на сімейний бюджет. Але не можна бути, я багато прикладів можу привести, але не можна чужими руками робити добро. І показати собі, я дуже фахова людина. Значить, потрібно передбачити кошти. Звідки? З кого? Якщо за чийсь рахунок, ну, то треба, я не знаю, це потрібно робити. Скажіть, будь ласка, повертаючись до питань тарифу, все-таки, що дасть можливість зробити оцей тариф? Чи дасть він можливість виплатити легальну зарплату найманим працівникам, принаймні законодавчо встановлену 3200 мінімалку? Чи дасть можливість 4,50 і 2,50 принаймні утримувати транспортні засоби в належному, справному стані, аби через різноманітні технічні несправності автобуси, маршрутне таксі не сходило з маршрутів? Чи ні? Чи ми матимемо вищий тариф, але з тим самим набором послуг, який маємо нині? Я хочу вам сказати, що цей тариф – це не то, що компроміс. Це просто, так і сказала Валентина Володимирівна, що на сьогоднішній день, що це просто для того, щоб підприємство не вмерло. В нас, в приватних перевізників, наскільки мені відомо, всі люди, наприклад, в мене, всі люди оформлені на роботу. Значить, на сьогоднішній день, які вони сплачують податки, на сьогоднішній день за 3200 ми сплачуємо податки з 3200. Значить, на сьогоднішній день 3200 зарплата
надає змогу утримати фахового працівника, чи то водія, чи то слюсара, чи то механіка, чи то іншого працівника на роботі. Якщо громада вважає, що 3200 – це той граничний рівень, скажімо, зарплати, на яку можна надавати послуги по перевезенню пасажирів, то ми, будь ласка, чекаємо всіх до нас на роботу. Ми знаємо, що дуже в нас в Хмельницькому багато вільних місць. Нам потрібні люди, які з залюбки будуть працювати за 3200, зранку до вечора, в дві зміни, чи як там, як в кого виходить. Тобто на сьогоднішній день це питання 4,50 не вирішує. Тому що якщо ми хочемо мати більше зарплати, потрібно більше платити. І тоді люди не будуть виїжджати за кордон, тоді ми будемо мати фахових спеціалістів і покращиться якість надання послуг. Свого часу було ухвалено рішення в обласному центрі, аби тим, хто приходить на конкурс, дати можливість працювати на популярному маршруті і на разом з тим виконувати, скажімо, соціальне замовлення. Зараз яким чином дотримується цей механізм і чи нова транспортна мережа, нові зміни, новий конкурс дасть можливість при умові 4,50 і не підвищенню подальшому тарифу, все-таки змінити на краще надання послуг в обласному центрі? На сьогоднішній день всі пільгові, тобто соціальні маршрути, які були передбачені в об'єктах конкурсу у 2011 році, вони на сьогоднішній день діють. Жодне підприємство не скасувало маршрути. Жодного маршрута на сьогоднішній день соціального. Ці маршрути, вони в нас під особливим контролем, тому що це насамперед йдуть віддалені мікрорайони, і питання по соціальних маршрутах можна навіть... Чи дотримуються графіки? Дотримуються. По всіх маршрутах дотримуються. Може бути або транспортні якісь пригоди, або дійсно якась поломка транспортного засобу. Проте маршрути соціальні, вони на особливому контролі. Ми можемо не закрити інший маршрут, але по соціальних у нас проблем немає. Це перше питання. Друге питання по новій транспортній мережі. По новій транспортній мережі ми повністю закриваємо місто, ми скорочуємо кількість транспортних одиниць. І питання, знову ж, всіх збиткових, незбиткових маршрутів. Тобто ми розробляємо транспортну мережу таким чином, щоб всі маршрути були рівноцінні. Одна дуже коротка ремарка. При новій схемі чи і при тарифі, навіть якщо він буде ухвалений 4,50, це зможе дати для хмельничан кращу послугу транспортну чи ні? Ні, Анно. Будь-яка реформа – це означає гроші. Реформа будь-яка потребує певну кількість коштів. Якщо вони будуть надані нам, або ми зможемо їх залучити в наших громадян шляхом оплати проїзду, і нам цього вистачить, звичайно, ми зробимо від себе все залежне для того, щоб наші мешканці Хмельницького їздили на якісному, гарному, нормальному транспорті. Що ж, на сьогоднішній час наш уже вичерпаний. Дякую вам за ваші позиції, дякую всім, хто був активним. Думайте, аналізуйте, робіть висновки правильні. Побачимось.